Храм нефритового Будди в Китаї переїхав. Щоправда, недалеко, усього на 30 метрів. Буддійську святиню довелося змістити задля безпеки паломників. Яким чином переміщали вікову будівлю, дивіться в нашому сюжеті. 6 метрів у бік та 30 сантиметрів уверх. Таку дистанцію щодня упродовж майже тижня долав храм нефритового Будди у Шанхаї. Перемістити головну будівлю комплексу буддійської святині вдалося завдяки спеціальній технології. Храм поставили на рейки, і коли його вдавалось підсунути, їх перекладали знову, далі і вище. Щоб перемістити головний зал, ми застосували найсучасніші та найскладніші технології. Наприклад, по-новому закріпили труби, які фіксували п'єдестал статуї Будди у храмі, щоб зробити його більш стійким. Раніше такого ніколи не робили. Відомі фігури Будди, привезені до храму близько сотні років тому з Бірми, і справді лишились неушкодженими. Загалом переїзд будівлі тривав 2 тижні. За цей час вона перемістилась на 30 метрів на північ та на метр угору. На такі заходи пішли для зручності паломників, щоб уникнути тисняви. Раніше тут було дуже тісно, коли звідусіль з'їжджалися туристи та паломники. Місця було обмаль, це було вкрай незручно. Нове місце храму, як на мене, набагато краще. Рішення перемістити його справді було далекоглядним. Храм нефритового Будди – одне з улюблених місць туристів у Шанхаї. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів людей, а у головні буддійські свята тут не проштовхнутися від паломників. Їх буває аж до 100 тисяч на день. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.